10 тисяч пасок поїдуть на схід. Київська інклюзивна пекарня Good Bread, яка працевлаштовує людей з ментальними порушеннями, вирішила подарувати свято Великодня тим, хто нас захищає. Подарунки передадуть військовим 47-ї окремої механізованої бригади, бійцям Азову, Кракену та захисникам 3-ї штурмової бригади. Також великодні пакунки відправлять жителям Донецької та Харківської областей. Як долучитись до доброї справи, дивіться в нашому сюжеті. Киянка Галина, керівниця виробничого цеху у пекарні Good Bread, не вагаючись ділиться рецептом великодніх пасочок, що зовсім скоро поїдуть на схід України. Жінка каже, що рецептура звична для українських господинь. Яйця, борошно, масло, родзинки, ваніль, однак мають і особливий інгредієнт. Тут, може, рецептура не головне. Головне – добре серце, чисте серце. І, як моя бабуся казала, світло і чиста душа. Отоді буде гарна паска. Працівники пекарні готуватися до Великодня почали понад тиждень тому. Святковий хліб печуть для українських військових та жителів прифронтових районів. Загалом планують відправити понад 10 тисяч пасок. За весь робочий день ми можемо спекти до 2 тисяч. Але у нас процеси різні, і тому ми спочатку випікаємо 800 тисяч штук, а далі у нас іде оздоблення. Паски оздоблюють сухофруктами, жовто-блакитною посипкою та меренгами. Згодом пакують у спеціальні торбинки та декорують стрічками. Комунікаційниця пекарні Олена Мартиненко каже, що святкові пакунки є адресними, адже попередньо отримали запити від захисників. Доставку для жителів прифронтових районів організують самостійно. Це все погоджені запити з різними підрозділами. Це 47-ма бригада, Азов, штурмова 3-я бригада. Це ті військові, які саме давали свої запити на певну кількість пасок, тобто ми виходимо з потреби. Решту половину ми відвеземо самі на території Донецької області, Харківської області, на прифронтові території, там, де людям справді потрібно дати якусь підтримку, надію. Охочі можуть долучитися до доброї справи та допомогти пекарям. І кожна підвішена паска – це, власне, подарунок якійсь одній людині, якій зараз дуже непросто, у якої немає свят від війни, немає вихідних, яка живе у ній кожного дня. Підвісити паску можна в нас на сайті. Пані Галина зізнається, що для неї випікання пасок – це можливість в першу чергу подякувати захисникам. Ми тут працюємо, ми печемо паски, ми печемо хліб завдяки їм. Вони віддають життя, вони за нас борються, вони орків наліво-направо. От. І ми. Так? Мабуть, наша благодарність тільки в цьому хлібі, в наших пасках. Кількість пасок, на які можна задонатити, є необмеженою. Ірина Прокопишин, Дмитро Таненков. Новини «Правда тут».